За 2018 рік Дніпропетровська область стала лідером за кількістю звернень про домашнє насильство. Лише за добу до патрульної поліції надходить приблизно 50 таких дзвінків. Але 60% жертв насилля продовжують мовчати і терпіти знущання. Як вирватися з полону насильства і куди можна звернутися по допомогу, дивіться далі у програмі «Зміни». З першого погляду цей будинок здається звичайнісіньким. Та насправді це місце, де знайшли порятунок десятки жінок. Воно зветься «Будинок матері та дитини». Саме сюди можуть прийти ті, у кого вдома відбувався справжній жах. Зараз тут проживає 6 жінок і 7 дітей. Це наша дитяча кімната. Це наша дитяча кімната, де сплять всі дітки. Тут затишно і комфортно, але бажано, звичайно, щоб хлопчики з дівчатками жили окремо. Екскурсію будинком нам проводить Вікторія. 1,5 роки тому вона виїхала з Нікополя у пошуках захистку з 2 дітьми на руках. Її співмешканець був наркозалежним та часто дозволяв собі вдарити малечу. Почав на старшого сина піднімати руку. Йому було всього 4,5 роки. Принижував його, говорив, що той не може з братом впоратися, бив його по обличчю. Я багато разів зверталася до поліції. Жінка згадує, у родині були фінансові труднощі. Грошей вкрай не вистачало, а чоловікові лінь було працювати. Кожного ранку він уходив з дому у невідомому напрямку і пізно вертався. Він став зізнаватися, що почав грати в ігрові автомати. Я питаюсь, за що? Він каже, телефон в ломбард здав. Сварки, непорозуміння та побиття. Так продовжувалося місяць. Напади ставали ще агресивнішими та непередбачуваними. Один раз він взяв до рук ніж. У той момент я просто готувала їсти. Була дуже виснажена і просто промовчала. А він підняв ніж і каже, якщо ти зараз якось не відреагуєш, я почну знищувати твої речі. Мені стало страшно. Адже якщо він підняв руку на речі, то його ніщо б не зупинило замахнутись на людину. Тоді Вікторія вирішила покинути чоловіка і від'їхати до притулку. Однак і тут співмешканець не давав спокою. Дзвонив, шукав, а одного разу навіть з'явився з погрозами. Він намагався позбутися від залежності, проходив реабілітацію та й на це махнув рукою. Уявіть собі, людина зовсім не змінилася. Я відчуваю, моє життя тепер інакше. Я стала спокійніша, повернулася до життя, зрозуміла, що все можна змінити. Сьогодні головне для Вікторії – це її сини. Тут вона нарешті може приділяти їм увагу та насолоджуватися кожною хвилиною, проведеною з дітьми, а не витрачати час на безглузді скандали. Всім мамам, які терплять насильство і погрози від неблагополучних чоловіків, варто йти. Звертайтеся до соціальних служб або шукайте такі притулки. Нещодавно мешканці притулку переїхали. Тепер їх будинок більше і просторніше. Жінки вправно наводять порядок, але тут є дуже багато чоловічої роботи. Провести світло на кухню, полагодити піч, повісити поличку або переставити шафу. Ми нещодавно в'їхали в цей будинок, він був зовсім порожнім. Зараз нам дуже потрібні меблі. Також ми потребуємо речей по сезону і взуття, оскільки скоро до нас приїдуть нові мешканці. Тут ми познайомились з Ганною. Разом зі своїми дітьми вона живе у центрі вже 10 місяців. Має 2 доньки, маленького сина та зараз знаходиться при надії. Перший брак обернувся для жінки справжнім випробуванням. У нас 15 років різниці було. Йому на той час було 34, а мені 19. Ну, любов, завагітніла, все було добре, навіть чудово. Потім почав гуляти, пити і всю злість виливав на мене. Не так зробила, не так сказала, чому посміхаєшся. Все в такому роді. Зараз Ганна пригадує минуле без сліз та емоцій. Подумати тільки, 15 років жінка зазнавала знущань від власного чоловіка. Втім, піти від нього не наважувалася, вважала, дітям потрібен батько. Ну а потім, через багато років, коли вже діти виросли, доньки почали говорити мені: «Мама, або ти розлучаєшся, або ми йдемо жити до бабусі. А ти, якщо хочеш, щоб він тебе продовжував бити, залишайся». Ганна все ж таки розлучилася з чоловіком. Пройшов час, і на її шляху зустрілася нова людина. Вони побралися, купили приватний будинок і вже планували спільне життя, як раптом трапилось несподіване. Документи на дом виявилися хибними, і пара разом із дітьми залишилася на вулиці. Чоловік Ганни не витримав і склонився над пляшкою. Однак дружина взяла ситуацію у свої руки і звернулася до будинку матері і дитини, де й знайшла прихисток. Такі центри потрібні. Я потрапила сюди повністю розбита, діти були озлоблені, жорстокі. Вони були свідками насильства, бачили негатив у сім'ї. А тут навчають любити, що можна обіймати, цілувати. Сьогодні чоловік Ганни пройшов реабілітацію та працює на декількох роботах, аби заробити на такий жаданий будинок. Та не тільки жінки розпочали тут нове життя. Переступивши поріг притулку, діти стали по-іншому дивитися на світ. Вони більше не чують розлючених криків та не ховаються від гучних звуків. У них є розклад, малеча ходить до дитсадків або школи, разом граються та вже мають добрі традиції. У неділю влаштовують маленькі свята. Тут дуже добре і завжди тихо. Я знайшла багато друзів, тут ніхто ніколи не свариться. Ми кожного дня малюємо, ходимо в гості до друзів, мені тут подобається. Юля – усміхнена дівчинка, розказує, що мріє стати перукарем та вже тренується робити гарні зачіски. Важко уявити, та її мати прожила у насильстві цілих 9 років. Пригнічення та побиття стали для Тамари буденністю. Кожен день мене бив. Він кожен день мене бив. Якщо 2-3 дні на місяць він не піднімав на мене руку, то було добре. А так завжди бив, і це бачила моя дитина. Її чоловік приймав наркотики і з кожним днем ставав все жорстокіше. Одного ранку Тамара наче відчула гостру тривогу. У голову закралася думка – сьогодні він може мене вбити. Це був день народження донечки. Жінка готувалася до приходу гостей, накривала на стіл, та коли до неї підбігла дочка, вона, не вагаючись, вибігла з квартири. Почали заходити люди. В цей момент я схопила дочку і втекла. Без нічого, навіть босоніж. Про свій вчинок не шкодує. Жінка впевнена, тут її дівчинці набагато краще. Вона спочатку спала зі світлом, ну а зараз у нас все добре. Дочка ходить до школи, розвиваємося, зростаємо. Все у нас тепер добре. Тепер життя Тамари стало інакшим, спокійним та вільним. Жінка стверджує, від тиранів варто тікати. У таких випадках потрібно збиратися і йти, не треба терпіти. У мене знайома була, яку теж бив чоловік. І одного разу її не довезли, вона померла у лікарні. Я пропонувала їй приїхати в цей притулок, але вона не наважувалася. У неї залишилося 3 діток. Потрібно зробити свій вибір і не боятися. Ці жінки перемогли страх та невпевненість. Заради дітей та себе самих вони стали вільними. Чоловік каже, ти без мене не проживеш, не впораєшся. Дурниці. Жінки взагалі дуже сильні. Вони можуть одночасно прати, прибирати, готувати, ще й дитину нянчити. Якщо спрямувати цю енергію на заробіток грошей, то все вийде. А як вважають чоловіки, чи це нормально вдарити жінку? Чоловіки самі по собі сильніше. Жінку потрібно оберігати, захищати. Якою б вона не була, погана чи добра, ти чоловік. Посварились, стерпи, а якщо вже дуже важко, вийди на вулицю, подихай свіжим повітрям і повернись врівноваженим. Дивлячись, яка жінка, буває, заслужить на покарання. Розлючений чоловік може вдарити, та не сильно. Це бридко, це банально побутове насильство. Люди повинні вирішувати свої суперечки цивілізовано. Якщо когось щось не влаштовує, досить сказати про це. Потім люди приймають рішення. Чи то вони йдуть на компроміс заради своїх відносин, або розлучаються. Ситуації різні бувають зовсім. Я думаю, за зраду можна вдарити, або якщо гроші вкрала. Ось у мене була така історія. Жінки з народження набагато слабкіші, і це взагалі не в правилах норми. Чоловік ні в якому разі не повинен піднімати руку на дівчину, на жінку, на свою дружину, на свою дитину. Це неприпустимо. Однак за минулий рік 18 тисяч потерпілих викликали поліцію з благаннями втихомирити розгніваних співмешканців. Стаття 173 прим. 2 вчинення домашнього насильства, вона передбачає штраф у розмірі від 10 до 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а також громадські роботи від 30 до 40 годин або адміністративний арешт до 7 годин. У разі повторності там збільшується і сума штрафу, і громадські роботи, кількість їх, і адміністративний арешт там аж до 15 днів. А от кримінальне провадження відкривають лише у випадку тяжких тілесних ушкоджень у жертви. Взагалі, згідно із законом України, з 2019 року за фактом приїзду на подібний виклик поліція повинна виписувати запобіжні протоколи, які забороняють насильнику проживати із потерпілим на одній території. Та у Дніпрі таке провадження ще не діє. Знайомтесь, це Світлана. Сьогодні вона вільна та впевнена у собі дівчина. Однак 2 роки тому вона була заручницею домашнього насилля. Її співмешканець приходив додому на підпитку, розпускав руки та вимагав грошей на пляшку, незважаючи на час, будь-то світанок або пізня ніч. Коли Світлана познайомилася з майбутнім батьком своєї дитини, вона й гадки не мала, що він здатен на жорстокість. Він був уважним та милим. Втім, як тільки пара стала жити разом, чоловіка немов підмінили. Людина п'явка, яку просто ніхто не міг здихатись. Допомоги від поліції не було ніякої. Якщо приїжджали, вони говорили, ми вас охороняти тут сидіти не будемо. Його навіть ніхто не забирав. Потім, коли це було раз, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, то вже потім вони почали забирати в відділок на 2 години не більше. 2 роки пара прожила під одним дахом. Світлана вірила, все зміниться на краще, він більше не підійме руку. Кожного ранку людина прокидалася, повзала на колінах, просила вибачення, плакалась, більш не буду, більш такого не повториться. Я вірила. Там такий цикл складний. Це такий складний цикл. Часто буває так. Він вдарив, потім почав спокутувати провину. Такий собі цукерково-букетний період. Жінка на це купується, а потім знову по колу. Цикл стає все коротшим, а силовий вплив все сильніший. Та наступив переломний момент. Хвилина, коли Світлана зрозуміла, так більше продовжуватися не може. У мене на руках була донечка, і він почав мене бити. І тоді я зрозуміла, що цю людину не зупинить ніщо. Тоді я вирішила все. Як втекла з цього жаху, дівчина на силу згадує. Каже, все було як у тумані. Вона вибігла з хати і впевнено набрала номер центру соціальної підтримки, куди й поїхала наступного дня. Спочатку я не розуміла, де я, хто я, що відбувається. Я приїхала залякана, як їжачок. Я 25 років прожила в маленькому селі. Я приїхала до великого міста, і мені було некомфортно, незручно, страшно. Світлана пройшла реабілітацію, познайомилася з новими людьми та незабаром переїхала на зйомну квартиру. Незважаючи на те, що її донечці лише 1,5 року, дівчина працює на 3 роботах та вправно справляється із господарством. Світлана впевнена, головне – вірити в себе та не боятися кардинально змінювати життя. Жити, насолоджуватися життям, по-іншому ніяк. Вперед, тільки вперед. Про місця, куди можна звернутися по допомогу, люди дізнаються через так зване сарафанне радіо, бо соціальної реклами у місті майже немає. Зі свого боку, активісти Дніпра намагаються підіймати тему насильства та проводити освітні заходи. Приміром, 8 березня у Дніпрі проходила акція на підтримку Стамбульської конвенції. Ця угода захищає права потерпілих від домашнього насильства. В Україні конвенцію підписали, та в дію вона ще не вступила. Якби угода почала функціонувати, то жертвам насильства було б набагато легше звертатися у відповідні органи. Дуже часто говорять, що жінка сама спровокувала своєю поведінкою. В цьому, в це вірити не варто. Одразу треба називати речі своїми іменами і нагадувати, що всі ці види насильства, які входять у домашнє насильство, вони є правопорушенням, і за правопорушенням стає адміністративна, а потім кримінальна відповідальність. Соціальний будинок «Рукавичка» діє вже 5 років. Сьогодні його двері відкриті для всіх, хто зазнав насильства та втратив дах над головою. Історія створення цього місця розпочалася у 95-му році на Донеччині. Тоді ініціативна група людей допомагала дітям, які опинилися на вулиці через проблеми у сім'ї. Волонтери годували малечу і надавали їм житло. То була така дуже класна ідея, вона на поверхні лежала, але ми не розуміли дуже довго, що ми не можемо допомогти дитині, якщо ми не допоможемо її рідним – мамі або тату. Потім створили будинок, де діти разом із мамами розпочинали життя спочатку. Але війна у 2014-му зруйнувала плани і притулок переїхав на Дніпропетровщину. Ми завітали до цього будинку та познайомилися з його мешканцями. У ранньому віці Любов загубила своїх батьків. Ми пішли гуляти. Ми гуляли, і мама відійшла купити поїсти, залишивши мене на лавці. Я сиділа, чекала, але за мною ніхто не повернувся. Приїхала міліція, і мене забрали в лікарню. Забрали. З того часу маленька Люба залишилась сиротою. Вона жила у дитячому будинку, ходила до школи, закінчила училище, а після чого на неї чекав будинок престарілих. Бо на той момент ще зовсім молоду дівчину більше нікуди було влаштувати. Та, на щастя, Люба дізналася про існування Мартін-клубу, куди й звернулася по допомогу. Тут її прийняли, і дівчина почала жити у захисті та спокої. Незабаром Любов зустріла чоловіка і покинула притулок. Втім, щасливе подружнє життя тривало недовго. Як тільки народився син, чоловік почав розпускати руки. Дитина заплакала, і він двічі вдарив мене по обличчю. Я пішла до сестри, а потім повернулася до центру. Любов не стала миритися з насильством. Забрала дитину та повернулася до притулку. Сьогодні її сину 5 років. Микита старанно навчається та має багато друзів. Свій вільний час Любов присвячує швадській справі. Я почала шити, мені це дуже подобається. З кожним разом виходить все краще. Швадське приміщення у домі відкрили нещодавно для того, щоб жінки могли здобувати корисні навички та власноруч створювати потрібні їм речі. Проходивши біля будинку, можна відчути аромат свіжої випічки. І це не дивно, бо у будинку є власна пекарня. Рогалики, печиво, торти та пироги – усе це своїми руками готують матусі. Ми намагалися і трошки шити, і трошки в'язати, що ми тільки не робили, але потім таки ми зупинилися на тому, що це буде пекарня, що це їжа, це те, що подобається всім. І жінки люблять готувати, більшість з них. І люди можуть купувати, і хліб буде, він завжди буде продаватися. Придбати солодкі смаколики можуть усі бажаючі, чим допоможуть жінкам заробити на життя. Кожна мама вже має своє фірмове блюдо. Наприклад, у Інни чудово виходять горішки із згущеним молоком. Ось це потрібно для перемішування згущеного молока. Це для тіста, а це, щоб збивати крем. А це для рогаликів, щоб розділити тісто на рівні частини. Інні подобається тихе сільське життя. Вона старанно працює у пекарні та виховує 2 дітей. До притулку жінка приїхала у 2015-му. Тоді вона тікала з Донецьку, і не лише від снарядів, а й від насилля. 3 роки Інна терпіла пияцтво та побої від власного чоловіка. Втім, терпець обірвався, і жінка вирвалася з полону. На Дніпропетровщину приїхала вагітна. Її молодша донечка з'явилася на світ вже у цьому будинку. Потрібно брати все в свої руки, шукати такі будинки. Зараз таких притулків багато по всій країні. Якщо раптом чоловік ображає, варто йти. Говорити на камеру Алла не наважується. Декілька років її чоловік тримав жінку у страху та погрозах. Влаштовував скандали і лупцював власного сина. Одного разу Алла забрала 3 дітей та поїхала за пошуком кращої долі. Зараз жінка шкодує лише про одне, що не пішла від тирану раніше. Тепер я прокидаюся і не чую лайки. В мене діти просипаються в спокої. Ні криків, ні сліз. У дітей з'явився настрій і бажання до всього. А дітям тут справді є чим займатись. Після основних уроків у школі до них приходить вихователька. Тут у нас дитяча кімната. В дитячій кімнаті зараз йде таке вільне заняття. Всі діти як хочуть, так вони себе і ведуть. В них бувають заняття 3 рази на тиждень. Заняття, теми занять такі, що, які могли б допомогти їм жити. Наприклад, якщо в лісі пожежа, то як її загасити? Якщо ти зустрів незнайомого дорослого, що йому треба відповідати? А після занять дітлахи юрбою біжать на ігровий майданчик, де радо граються між собою. Саме так і живуть у цьому будинку злагоджено та мирно, забуваючи крики минулих сварок. Не мовчати. Треба обзаводитися достатньою кількістю подруг, приятельок поза сім'єю. У жінки має бути альтернативне коло спілкування. Чим більше у неї соціальних зв'язків, знайомств, однодумців, тих же матусь на дитячому майданчику, тим більше вона стійка. Тим більше вона устойчива. А які державні заклади для жертв насилля діють на рівні міста та області? У наступному випуску на вас чекає коментар влади щодо надання соціальних послуг, ще більше щирих зізнань та непересічних історій жінок, які вражають своєю силою волі.